Ой, милий мій, рая твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. І тільки той, у кого серце чуле, хто знає і береже минуле, і вміє шанувати сучасне, лиш той майбутнє вивершить прекрасне. І Андрієві вечорниці саме що ні на є підходяще дійство для вивершення подібного прекрасного. Вирішили у Центральній міській бібліотеці та у молодіжному центрі «Формація». Адже у ньому переплетено чимало неписаних законів людського життя. Головні герої – українські дівчата і хлопці. Молоді, красиві і безтурботні. У повітрі пахне зародженням нових почуттів та надією на щасливе майбуття. Поки не з'явилися парубки, дівоцтво встигає і наспіватися, і новинами останніми поділитися. І дізнатися, як калиту пекти і поворожити. Без цього на Андрія ніяк. Красуні аж пищать та хочуть дізнатися, що ж чекає на них завтра. Коли вже заміж та як зватимуть нареченого. І, звісно, виглядають за хлопцями. Без тих, які ж веселощі. Бердичівські козаки не з тих, хто дозволяє вроді довго сумувати. Якихось кілька хвилин і у повітрі пахкотить не лише грайливою юністю, а й запашною калитою. Тут само намалювалися пани Калитинські і Коцюбинські. Сонце заходить, калита сходить, і куснути її треба так, щоб душа, як тим сонцем, засяяла. А я впишу. Традиції в Україні цікаві і самобутні, тому я думаю, що їх дуже важливо плекати, оберігати і навіть в сучасному світі не потрібно їх забувати. І я думаю, кожен сьогодні відчув, що це весело, особливо коли всі з народу, скажімо так, з глядачів кусали калиту. Це було дійсно захоплююче. Приємно, що контрамарка згадала таке цікаве свято, яке відзначають в молоді. Сама калита означає і сонце, оскільки дощ Богу поклонялися раніше наш народ, і обручку, тому що молоді люди – це свято для неодружених людей. Вони саме як посвящалися в цей такий обряд одруженості, вони ставали трошки старше з цим святом. Ще один неписаний закон життя на Андрія. Забавами молодих милуються дорослі. Ворожіння і імена обранців у скринці залишилися десь там, у далеких груднях. І нині все, що бажають батьки і бабусі з дідусями – це, щоб їхнім чадам пощастило у житті більше, аніж їм самим. Почухали би наші пращури потилиці, коли б дізналися, що такий зв'язок між поколіннями їхні нащадки називатимуть міжвіковою інтеграцією. У Бердичівській бібліотеці Андрій інтегрував в молодь з інформації та жіноцтво з тамтешнього клубу «Гармонія». В якому настрої ти не прийшов в бібліотеку, завжди заряд бодрості. Ми тут спілкуємося, багато цікавого узнаємо. Так і сьогодні дівчата молоді, хлопці показали, наскільки наші українські традиції у нас в крові, у кожного, від молодого до пожилого. Я не кажу старих, старих немає. Ваша гармонія готова відповісти чимось таким у відповідь? Вийти на сцену, якийсь захід, як ви вважаєте? У нас здається, що всі на щось здатні. У кожного є свій талант. Дуже багато з нашої гармонії пишуть чудові вірші, гарно співають. Так що, якщо треба буде, ми будемо скрізь з молодими. Ну, нічого не інтегрує українців більше за вареники. За ними можна погомоніти про будь-що. Ну ось хоча б про те, що йдуть роки, одне століття змінює інше, а Андрія в Україні святкувати не припиняють. І святкують не лише на широкий загал, а й у себе вдома. Вона, власне, як виникла, ідея справити в інформації вечорниці? Виникла в Олени Гринчук, у родині якої святкування Андрія – традиція, якій вже за 20.
Лишалося просто із любов'ю принести її з однієї родини до іншої. Що стосується моєї родини, то приємно те, що вони залишаються, ми їх плекаємо і бережемо. І коли я прийшла до родини інформації, мені захотілося, щоб це свято, гарне українське свято, прижилося і тут. З цією думкою я поділилася з нашою театральною студією «Контрамарка». Приємно, що вони мене підтримали. Протягом цього часу ми вивчали українські традиції, українські народні пісні. Я надію, що сподобалось не тільки нам, молоді, але й нашим гостям.